ті законодавчі акти, накази, які видавалися щодо реформування і останній час. У мене ціла папка зібрана. Це реформування розпочалося не вчора і не позавчора, ще раз нагадаю. Це є накази. Роки знаєте всі. Сьомий, шостий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Сусіди наші, Запоріжжя, Кіровоград, Херсон, повністю оновили своє обладнання, структуру, прикликали до себе кращих лікарів, в той час як проходили пілотні проекти у Вінницькій, Донецькій і Дніпропетровській областях. Дніпропетровська область, ще не говорилося про госпітальні округи, а вони вже і другий рівень працюють на цьому рівні. У нас тільки одна дилема. Держава нам гроші. Всі ми, особливо головні лікарі, це реагує на семінарах, різних зустрічах, стоїть дилема одна. Всі ваші питання, коротко скажу, фраза називається, читайте закон про самоврядування. Коротко і ясно. Грошей нам додаткових не виділить ніхто. Значить, тільки коли ми почули закони про госпітальні округи, я прийняв і мій адмінапарат одне рішення, яке я вважаю правильним, що ми повинні не затягувати оце прийняття меж. І Юрій Хімович давно казав, я свідок, вже на протязі року на всіх засіданнях стоїть питання, звертайтеся до керівництва ваших районів. Якщо вас щось не вам не подобається, вносіть свої пропозиції. А сьогодні починає звучати. Навіть на останньому колегії, по-моєму, Доманівській районній пропозиції, яка питань нема. Вносьте документи погодження вашої ради адміністрації, і ми приймемо всі ваші, тільки щоб дайте початок для реформи, дайте можливість державі із тих копійок, що в них є, додати нам додаткові гроші для фінансування. Моє особисте бачення в нашому районі стояло так. Допоки. Таке це гасло, що гроші блокують за пацієнтом, стане не слоганом, як кажуть, а справді дієвим, законом забезпечено фоном, сильно спіситися в перепрофілюванні якихось лікарень немає цілі. І я дякую адміністрації, що до мене дослухалися, не дасть збрехати мені керівник. Головний лікар Баштанської центральної районної лікарні в перший день респіраторів, щоб в нашому окрузі було дві рівноцінні за структурою, за всім лікарні з одинаковим складом, як і хірургії, поглобу, терапії і неврології. Час покаже, коли буде фінансування, у нас є президент Одеської області. По наших просьбах 2 числа, я таки надіюся, приїде. Вибачте, будь ласка. Павло Анатолійович Ковтанюк разом з нашим народним депутатом Верховної Ради Андрієм Олексійовичем Водатурським по 4-му округу по основних ключових закладах охорони здоров'я, і вони зроблять висновок про те, які заклади внесуть пропозиції. Не розумієте, треба користатися. Володимир Вікторович, я розумію, що ви вже працюєте в рамках госпітального округу, просто робите вже дослідження і аналіз, як він буде працювати. Так. Дякую. А я думаю, що вже потім. Дякую вам за фаховий висновок.